So this afternoon I'd like to talk about intraoperative hypotension, low blood pressure, and anesthesia outcomes associated with such. Наступному досліді ми будемо розглядати інтраопераційну гіпотензію під час оперативного втручання під час анестезії і наслідки для пацієнта цієї гіпотензії. So as we all know, low blood pressure in the operating room is common. Як ми знаємо, знижене артеріальне під час оперативного втручання зустрічається часто. And phenylephrine and ephedrine is administered commonly to treat low blood pressure. І також родинне використання фенолефрин та ефедрин для підвищення артеріального тиску під час оперативного втручання. Deep anesthesia is also common, and what I find are physicians and nurses are very resistant to turning down the anesthetic, to decreasing the inhalation agent below 1 Mac. Також дуже часто зустрічається глибока анестезія. І що я проглядаю в нашому госпіталі, наші анестезіологи та анестезистки, вони не хочуть знижувати реанімаційний агент, тобто робити менш одного, знижувати рівень анестезії. And as we'll see, recent studies report a relationship between intraoperative hypotension, mean pressures less than 65, and adverse outcomes. І також найновіші презентації, найновіші дослідження, які ми переглянемо, вони показують співвідношення між інтраопераційною гіпотензією, саме середнім артеріальним тиском менше 65 мм крупного стовпчика та певними негативними наслідками. So the first study we'll discuss comes out of the Cleveland Clinic, published in 2017. Перше дослідження, яке ми будемо розглядати, було проведене в клініці Клівленда. В 2017 році було опубліковане. In this study, the authors did a retrospective study of 165,000 patients. В цьому дослідженні було ретроспективно досліджено приблизно 167 тисяч пацієнтів. And of those, 57,000 patients met the inclusion criteria. І 57 тисяч пацієнтів, яких ми відбирали методами включення і виключення. And the authors looked at the relationship of low blood pressure and myocardial or cardiac injury, defined as troponin or creatinine kinase above the upper limit of normal. І ми досліджували співвідношення між низьким середнім артеріальним тиском і ушкодженням міокарду, яке при якому ми досліджували тромбоніну та креатинін кіназ. Or acute kidney injury, defined as an increase of creatinine by 1.5-fold or an increase of more than 0.3 milligrams per deciliter. Також ми досліджували гостре пошкодження нирок, при якому було підвищення рівня креатиніну більше ніж в 5 разів від норми або на 0,1 мг на децилітр. Now, this may get a little confusing, but the authors looked at low blood pressure, one as defined as the absolute value. For example, low blood pressure was simply pressure below 65 millimeters of mercury. The authors also examined looking at pressure as a percent decrease from baseline. So in other words, if the patient's mean blood pressure was 100, a 20% decrease would be 80. They looked at both definitions of hypotension. Автори, які досліджували в цьому дослідженні, вони визначали гіпотензію з одного боку, це абсолютне зниження, тобто тиск, який ми бачимо на моніторах, з іншого боку, це відносини, які ми бачимо в відсотковому зниженні від тиску, з яким пацієнт потрапив від основного базового тиску, і відсоткове зниження порогу артеріального тиску. So the results show that an absolute threshold of 65 millimeters of mercury and below
was associated with an increased risk of both cardiac injury and kidney injury. Таким чином, в результаті цього дослідження прийшли до висновку, що абсолютне зниження абсолютного пробу середнього артеріального тиску менше 65 мм градіума призводило, асоціювалося з ризиками, високими ризиками пошкодження серцевого м'язу і гострого пошкодження нирок. And an important point is that only 15% of these patients had their troponin measured postoperatively. Але дуже важливо, що тільки 15% цих пацієнтів вимірювали їм післяопераційний рівень тропоніну. The authors also reported that the longer the exposure to low blood pressure had a higher incidence of injury. І автори також пояснюють, що чим довше пацієнт буде переносити гіпотензію, дуже низький тиск, тим більше це асоціюється, тим вищий ризик ушкодження нирок та ушкодження серцевого м'язу. And the authors also reported that the measurement of absolute blood pressure was just as good as a percent decrease in blood pressure. In other words, you only needed to look at the absolute number on the monitor and not do a calculation. Також автори презентували те, що зробили такі висновки, що вимірювання абсолютного артеріального тиску так само гарно показує гіпотензію, як і вимірювання відсотку від основного пробу, тобто від базового артеріального тиску. Тому не обов'язково враховувати якимось формулами відсоток, можна тільки дивитися на монітор і брати це як за основу. So in this graph, on the x-axis was the lowest MAP recorded. The y-axis is the incidence of myocardial damage. And as you can see, as the blood pressure decreases, the incidence rises. But also, the longer you're exposed to that blood pressure, the incidence also rises. So for example, at a blood pressure of 50, here is your risk of heart damage at 1 minute, 3 minutes, 5 minutes, and 10 minutes. So the longer the exposure, the more damage will be done when exposed to blood pressure less than 65. На цьому графіку можна розглянути те, що ми бачимо, найменше, якщо нижче артеріальний тиск, але відповідаючи проводить 50 мм, тут на стовпчика ми бачимо, що пошкодження викликає пошкодження серцевого м'язу та серцевого м'язу, але ми бачимо, що чим більша тривалість, тим більше пацієнт знаходиться в межах цього артеріального тиску по часу, тим вище ризики інтраоперативного пошкодження серцевого м'язу. And in this next graph is the same basic results: lower blood pressure, increased risk of damage, increased risk of damage with more exposure, but in this case, this data is for acute kidney injury. На цьому графіку абсолютно однакові висновки, чим нижче середній артеріальний тиск, чим вищі ризики пошкодження, стосуються з вищим ризиком пошкодження, але це вже графік для пошкодження нирок. So in this study, they demonstrated that exposure to blood pressure less than 65 millimeters of mercury for greater than 13 minutes was associated with significant higher odds of heart and kidney injury. Таким чином, в цих висновках ми можемо побачити, що середній артеріальний тиск, який менше 65 мм градіума, який пацієнта під час анестезії тривав більше 13 хвилин, асоціюється з найбільшим ризиком ушкодження серцевого м'язу та гострого ушкодження нирок. And again, there was no advantage of examining relative blood pressure percent decrease from baseline over absolute threshold.
So the measured blood pressure was as good of a predictor of injury as other methods. І знову показано, що немає ніякої різниці між абсолютним і відносним вимірюванням матеріального тиску. Тобто абсолютно графік монітор давав абсолютно однакові показники. So in another study published in 2013, again from Cleveland, В іншому дослідженні, які в 2015 році проведено в Клівленді, these authors looked at the results of 33,000 non-cardiac patients and evaluated the association between mean arterial blood pressure and kidney injury. В цьому описі пропонується розглянути 33 тисячі пацієнтів, які буде проводитися не кардіологічне втручання. І знову-таки оцінювався ризик асоціація між інтраопераційним середнім артеріальним тиском нижче 55 мм крутого стовпчика і пошкодженням пошкодження нирок або пошкодженням міокарда. And as in the previous study, they had the same definition for kidney injury, rise in serum creatinine. Однак визначення пошкодження нирок, яке було в минулому дослідженні, тобто підвищення креатиніну в 1,5 рази від норми або більше на 3 мг на децилітр. And same definition for myocardial injury, a rise in troponin T or creatinine kinase. І також однакове визначення пошкодження серцевого м'язу, тобто підвищення маркерів тропоніну та креатиноксидозу. And in this study, the authors defined cardiac complications as patients with myocardial infarction, heart failure, and cardiac arrest. І також в цьому дослідженні автори будуть як серцево-судинні ушкодження, серцево-судинні порушення, це інфаркт міокарда, серцево-судинна недостатність та зупинка серцево-судинної діяльності. So in this paper, they showed an independent graded relationship between the length of time patients were exposed to blood pressure less than 55 millimeters of mercury and injury to the kidneys or heart. І в результатами цього дослідження є незалежна оцінка співвідношення між тривалістю пацієнта з середнім артеріальним тиском менше 55% і асоціація цієї тривалісті з гострим пошкодженням нирок та ускладненням розвитку серцево-судинної системи. So in this graph demonstrates that for blood pressures less than 55 millimeters of mercury, the longer the exposure, the increased risk there was for injury. For example, for blood pressure less than 55, the exposure for greater than 20 minutes, you had a twofold increase, twice as many cardiac events as compared to baseline, compared to patients that did not have blood pressures less than 55. На цьому графіку ми бачимо співвідношення між пацієнтом, чим довше пацієнт буде знаходитися з тиском менше 55 мм крутного стовпчика інтраопераційно, тим більше серцево-судинних ускладнень, та ускладнень таких гострих порушення функціонерів пацієнта. So in this study again showed that blood pressures less than 55 were associated with injury to kidney and the heart and cardiac complications. Таким чином, в цьому дослідженні також вказується, що якщо середній артеріальний тиск менше 55, це асоціюється з гострим пошкодженням нирок та серцево-судинним ускладненням. And the risk escalates rapidly with exposure, and there was no safe duration for a mean blood pressure less than 55. І тому ризик дуже швидко підвищується, і для пацієнта немає ніякої безпечної
безпеки знаходитися інтраопераційно з тиском менше ніж 55 мм ртутного стовпчика. So in this third study from Terry Monk from Duke University in 2015, це нове дослідження, яке проводилося в університеті Дюка у 2015 році. in this study, Dr. Monk did a retrospective study of almost 19,000 surgical patients in 6 veteran hospitals. В цьому дослідженні ретроспективно було досліджено майже 19 тисяч пацієнтів, які будуть проходити не кардіохірургічне втручання в 6 госпіталях для ветеранів. And these hospitals in the United States serve individuals that have been in the United States military. І ці клініки дуже специфічні в Штатах. Okay, so Dr. Monk evaluated blood pressure with 3 different techniques. We will concentrate on what we've seen in the first 2 studies with the absolute threshold, with what the value is on the monitor in the operating room. Таким чином тиск вимірювався різними методами, і як ми обговорювали в тих дослідженнях попередніх, тут також вимірювався абсолютно середній артеріальний тиск. So her reports showed that the 30-day post-surgical mortality was associated with the absolute threshold of systolic blood pressure less than 70, mean blood pressure less than 49, and diastolic less than 30, each for more than 5 minutes, only 5 minutes. Таким чином, результатом цього дослідження є, що підвищення 30-денної смертності було асоційоване з абсолютним виміренням, абсолютним порогом середнього артеріального тиску менше ніж 49 мм ртутного стовпчика, систолічного тиску менше ніж 70 мм ртутного стовпчика, діастолічного менше ніж 30 мм ртутного стовпчика. І все ще більше ці паролі були протягом 5 хвилин пацієнт мав цей тиск. So these results are consistent with the previous 2 studies. Тому це як результат, цей слайд як результат 2 попередніх і цього третього дослідження. All 3 of these studies are quite large with thousands of patients, and Dr. Monk's study is from many hospitals adding strength to these findings. Всі 3 дослідження є дуже масштабними. Вони включають в себе пацієнти, тисячі пацієнтів. І дуже цікаво, що дослідження доктора лікаря Монка, він досліджував в різних клініках Сполучених Штатів. But what's important to keep in mind, however, being retrospective studies, these show that there's an association between blood pressure and bad outcomes. However, they have not been able to demonstrate that the low blood pressure is the cause of the adverse outcomes. Я хочу наголосити на тому, що в цих дослідженнях ми розглядаємо асоціацію, тобто співвідношення. Ми не можемо точно сказати, що зниження артеріального тиску призводить до цього, але воно асоціюється з певними наслідками, поганими наслідками. So the last paper on this topic I want to discuss very, very briefly has not yet been published. It's available electronically on the British Journal of Anesthesia's website as a pre-publication document. Останнє дослідження, яке я хочу дуже швидко розглянути, це дослідження було прийняте, але ще не опубліковане, тому ви можете знайти його в інтернеті, але публікації його ще не було. And this is what's called a consensus statement, where senior anesthesiologists went over the literature and then made recommendations. Ми можемо розглядати це дослідження як консиліум дуже відомих анестезіологів в Штатах, і це їхні висновки.
And the reason they engage this is they realize that death within 40 days of surgery remains common and has not changed in decades. І вони зрозуміли, в цьому дослідженні вони показують, що смертність на протязі 40 днів після хірургічного втручання зустрічається дуже часто. And they realize again that there's a strong association between low blood pressure, myocardial injury, myocardial infarction, and renal injury, and these are associated with mortality. І також вони розглянули, що зниження артеріального тиску, гіпотензія інтраопераційно асоціюється з такими ускладненнями, як інфаркт міокарда, пошкодження нирок і, що найгірше, це смертність. And this graph just represents what we've seen in the past, whether it's the weighted average blood pressure or absolute minimum, below a threshold here of 65, below a threshold here of 80, there's a rapid increase in the 30-day mortality rate with exposure. Based on this data, oh, I'm sorry, go ahead. Okay, based on this data, the authors have the next three statements. Базуючись на цьому графіку, в цьому консиліумі було визначено 3 положення. І на цьому графіку ми бачимо, що відсоток 30-денної смертності корелюється з тривалістю пацієнта, який знаходиться в гіпотензії під час анестезії. Тобто, чим довше пацієнт знаходиться з низьким артеріальним тиском менше 80-60, тобто тим вище ризики смертності для цього пацієнта у 30-денному періоді. So their statement is what we've discussed before. Intraoperative blood pressure below 60 to 70 is associated with injury and death. Тому такі висновки, положення, які ми з вами раніше говорили, тобто інтраопераційний середній артеріальний тиск нижче 60-70 мл ртутного стовпчика асоціюється з виникненням порушення серцевого м'язу, виникненням гострого ниркової ураження нирок та також звичайною смертністю. The second statement is for adult non-cardiac surgical patients, there's insufficient evidence to recommend a general upper limit on blood pressure. Наступне положення таке, що для пацієнтів, які будуть мати не кардіохірургічне втручання, немає доказової бази, яка рекомендує якийсь певний основний ліміт артеріального тиску. But during cardiac surgery, pressures above 140 are associated with increased mortality. Але для пацієнтів, які будуть оперуватися в кардіології, тобто кардіохірургічній операції, якщо тиск систолічний артеріальний тиск більше 140 мм ртутного стовпчика, це асоціюється з підвищенням 30-денної смертності. So the question for us as clinicians, however, is when the patient becomes hypotensive, what do we do about it? І тому для нас основне запитання, для нас як клініцистів, якщо пацієнта знижений, тобто якщо інтраопераційна гіпотензія, що ми робимо? So, in my opinion, the initial approach is conservative, treat the cause. Моя думка така, що спочатку ми повинні знайти причину і лікувати причину. Put the patient in Trendelenburg and or give fluids to increase cardiac preload. Потрібно пацієнта повернути в положення, покласти в положення Тренделенбурга і таким чином збільшити переднагрузку. Lighten the anesthetic, increasing cardiac output and SVR. Також інфузійна терапія, зменшити дозу анестетиків, які будуть збільшувати серцевий вихід. Or change to anesthesia agents that do not decrease blood pressure as much. Або змінити анестетики на такі, які не знижують артеріальний тиск.
Let's just skip these next two. When we think about hypotension secondary to anesthesia, we know that all the inhalation agents decrease mean arterial pressure in a dose-dependent manner. Якщо ми говоримо про гіпотензію, яка є спричинена анестезіологічним втручанням, ми всі знаємо, що інгаляційні анестетики знижують середній артеріальний тиск And we also know that IV anesthetics will also decrease blood pressure. І також ми знаємо, що внутрішньоперні анестетики також знижують середній артеріальний тиск. For example, propofol causes significant vascular dilation. Наприклад, пропофол він призводить до дилатації судин. And narcotics and benzodiazepines used together can cause significant cardiovascular depression. І також опіоїди та бензодиазепини, які ми використовуємо разом, вони можуть викликати прямий кардіодепресивний атак. So again, like in the anesthetic, I argue to my residents, ignore the MAC value on the anesthesia machine. І знову порадиться того, що треба знижувати кількість анестетика, яка йде до пацієнта. І я завжди говорю своїм студентам, щоб вони ігнорували мінімальну концентрацію на анестезіологічному апараті. But at times, giving fluids and decreasing the anesthetic depth doesn't work and the patient remains with low blood pressure. And then the question comes, what do we do? І якщо, наприклад, ми змінюємо положення, ми даємо проводимо пацієнту інфузійну терапію, і ми знижуємо дози анестетиків, а це не діє, все одно залишається контроопераційна гіпотензія, що ми будемо робити? So if we have a central line, we can use catecholamines, epinephrine, norepinephrine, vasopressin. Якщо у нас є центральний мозок, ми можемо використовувати катехоламіни, епінефрин, норепінефрин, вазопресин. But these drugs, as you all know, will increase SVR, decrease renal perfusion, and increase myocardial oxygen consumption. І тому ми знаємо, що ці всі препарати, вони підвищують серцево-судинні скорочення, вони знижують кровоток в нирках, і також вони збільшують поглинання кисню м'яза. And I bring up this slide because some institutions around the world are beginning to use epinephrine and norepinephrine with peripheral IVs. This is an image of a patient in the UK that was published in 2012 in the British Medical Journal, showing the consequence, in this case, of norepinephrine extravasating, going under the skin, leading to this kind of an injury. So I think we need to be very cautious to use these drugs without a central line. Yeah. На цьому слайді я хочу привернути вашу увагу, що якщо використовувати норепінефрин підшкірно, можна цей периферичний вен, можна отримати такі ускладнення. Це було автор сказав, що це було опубліковано в журналі, дуже важке ускладнення. So if we do not have a central line, we are more or less limited to using ephedrine and phenylephrine, which have similar cardiovascular effects to epinephrine and norepinephrine. Якщо ми не маємо центрального катетера, то ми можемо використовувати ефедрин, фенілефрин, які задіють дуже схожі на попередні. And thinking of those complications and side effects, is the treatment worse than the disease? Is adding vasopressors going to cause more damage than the low blood pressure itself? And here, there's not much in the literature. Дивлячись на те, що, наприклад, ми використовуємо ці препарати, вони є свої побічні дії, але в нас є гіпотензія у пацієнта. І що гірше, лікувати гіпотензію чи отримати побічні дії
цих препаратів. І це зараз розглядаємо наступний статті. Yes, I'll go very quickly here. This is a small study in critical care patients, and they looked at the treatment of hypotension and showed that the use of fluids and inotropes decreases mortality by 50%. Це маленьке дослідження, яке показує на пацієнтах інтенсиві, яке показує, що використання інфузійної терапії та інотропів 50% знижує смертність. And in a more recent study in 2017, Більш нове дослідження, яке було проведено в 2017. the authors randomized patients to either have a continuous infusion of norepinephrine to keep the blood pressure at baseline or to treat low blood pressure with ephedrine when it occurred. В цьому дослідженні пацієнти були рандомізовані на першу групу, яким постійно наводиться норепінефрин, щоб підтримувати середній артеріальний тиск в межах 10% від базового. І друга група пацієнтів, їм було болісно вводився ефедрин, коли знижувалося систолічний артеріальний тиск. And the results showed that patients who received the norepinephrine, the patients that had their blood pressure titrated to remain normal, had a much lower rate of organ failure as compared to the group that had their low blood pressure treated with ephedrine when it occurred. Таким чином показано в цьому графіку, що пацієнти, які отримували підтримуючу дозу тетрового підтримуючу дозу норепінефрину, мали менше пошкодження органів і потім вже ми досягнули органів, ніж пацієнти, яким вводилося болісно під час зниження артеріального тиску. So in conclusion, even brief periods of hypotension is associated with increased injury to the kidney and heart. Таким чином, зробимо висновки. Навіть маленький період гіпотензії вже асоціюється з підвищенням ризику порушення нирок та порушення серцевого м'язу і смертності. Low blood pressure should be avoided and if it occurs, promptly treated. Низький артеріальний тиск повинен бути, ми повинні уникати, і як тільки це трапляється, ми повинні швиденько реагувати. The goal should be a mean pressure greater than 65. Ціль підтримати інтраоперативний середній артеріальний тиск більше 65 мм на точку. If this does occur, you should initially treat conservatively with fluids and lightening the anesthetic. Спочатку ми починаємо лікувати це інфузійною терапією, також зниженням анестетиків. If this strategy is not successful, the use of vasoactive medications is recommended. І якщо ці стратегії, які ми попередньо розглянули, не є ефективними, ми використовуємо вазоактивні медикаменти. Thank you.